мокрі чуби, декларовані браття, мила слов'янська рідня. Жовта ріка на брудному асфальті в контурах сірого дня. Різані тенти, палаючі шини, наш добровільний полон. Битим хвостом підпирають машини стомлений криком кордон. Жовта ріка вже не так золотиться, як на долонях полів. Пишно соромиться наша пшениця, цвіллю на польській землі. Скільки чекати? До завтра? До літа? Скаче вгодований птах. Кажуть, що треба і їх розуміти. Кажуть, напевно, що так. Кажуть, що то не за волею Бога, він би таке не схотів. Кажуть, зійшлися товсті носороги, ділять саванну світів. Хто я такий, щоб із цим сперечатись, бути чужим для своїх? Тільки чому, коли молиться мати, тихо шепоче про гріх? Жовта ріка, як дилема всесвітня, тільки у хвилях ріки погляди рідкісні, сивих, столітніх, тих, хто збирав колоски.